Пошукову операцію на місці пожежі в Одеському коледжі завершили. Рятувальники дістали із-під завалів тіла усіх загиблих. Жертвами цієї трагедії стали 16 людей. Ще 30 постраждали. У лікарні залишаються 8. У поліції розглядають 3 версії займання – аварійну роботу електрообладнання, умисний підпал і необережне поводження із вогнем. Суд узяв під цілодобовий домашній арешт директора коледжу. Любов Кочерга зобов'язана носити електронний браслет. Прокуратура підозрює її у службовій недбалості.